Всі ж думали, що пан Коболєв безсмертний. От що не відбувалося, там великі збитки, більше 30 мільярдів, я знаю, що збитки Нафтогазу сукупні за 2020-2021 рік. І його не знімали, з ним знову там укладали нові договори і так далі. Але ось щось відбулося буквально за один день. Раз, і Коболєв зняли. І сьогодні новий, знову призначили одразу ж нового главу Нафтогазу. Пане Вітренко, у мене до вас питання, чим вони відрізняються? Чому замість Коболєва Вітренко? Чи може бути таке, от знаєте, такі плітки вже ходять, що це такий просто, знаєте, фокус, що Коболєва можуть призначити прем'єром новим? Дивіться, у нашій країні любого Швондіра можуть призначити прем'єром. Якщо в нас можуть Швондіра президенти обирати, чому в нас Швондіра прем'єром не може бути? Тому вже гадати тут ти не можеш. Нормальних людей нікуди не обирають. Нормальні люди пишуть там екс-депутат, екс-міністр. Подивіться, хто сьогодні керує країною. Ми їх заслужили. Тому що коли розказують той поганий, звідки вони взялись? Ви за них голосуєте. Коли, он, подивіться, Тищенко бахвалиться, гуляє, відпочиває, порушує всі правила. А фракція розказує, ну це не привід для того, щоб виключити з фракції. Чому? Тому що вони ж дивляться, рейтинги не падають, люди ж за них голосують. Ну так, а для чого його виключать? Чому в західних Європах... А чому рейтинги не падають, як ви думаєте? Попитайте в людей, які голосують за цих ідіотів. Подивіться в західних країнах. Хтось порушив правила, виключає зразу. Мандат забирає. Чому? Тому що це відобразиться на підтримці політичної сили. А в нас однаково. Сидить педофіл, сидить Тищенко, сидить ще хто-небудь якийсь там і тому подібне. І все нормально, все проходить. Тому що люди дозволяють їм це робити. Якби люди не дозволяли, якби ота партія грьобаних слуг, да, зразу втратила, як на Нью-Йоркській біржі, 20%, 20 пунктів Доу Джонс упав і катастрофа вже. От якби вони через цих швондерів кожен день втрачали по 5 базових пунктів, все, вони б виключили всіх, хто їх тягне донизу. А вони бачать, Тищенки, не Тищенки, рейтинг стоїть болі-міні, чого їх там виключати? Дивіться, Коболєв відрізняється від Вітренка? Я не знаю. Зарплату по мільйону доларів кожен місяць і той отримав. Минулого року «Нафтогаз», маючи величезні збитки, катастрофічні, майже 20 мільярдів гривень збитків, зниження катастрофічного видобутку газу, підняли вдвічі зарплату. Он Вітренко задекларував свої доходи. Мільйони? Мільйон доларів у місяць зарплату в державній компанії, яка збиткова. Покажіть мені будь-яку компанію, не державну, я про державні навіть не говорю, це неможливо апріорі. Покажіть мені будь-яку приватну компанію, яка своїм менеджерам другого ряду, чи навіть першого, платить по мільйон доларів зарплати в місяць, не враховуючи коефіцієнт їхньої корисної діяльності. Це нонсенс, це можливо тільки в нас. Тому що ми дозволяємо, щоб нас грабили. Ми дозволяємо, щоб уряд закривав на це очі. Падіння видобутку газу, збільшення тарифів. Для чого? Щоб вони... З 1 травня, нагадую глядачам нашим, і до вас звертаюся, з 1 травня буде до 13, було 7, а тепер до 13 закуп, тому що... Без буде... доставки, добавте ще доставку. Це буде річний тариф так званий. Чомусь не по літній ціні, а по зимній ціні. Ну да. А що таке річний тариф, це кожен місяць ми повинні за газ будемо платити по 13 гривень. І немає значення, скільки ти його споживаєш у травні, коли взагалі не споживаєш. Тільки загадка, де люди візьмуть ці 13 гривень, розумієте? Немає ніякої загадки, ніде не візьмуть. Подивіться зростання заборгованості по оплаті комунальних платежів. Воно зростає катастрофічно. Людям немає де взяти, щоб платити за це. І тому це чистий обман. Замість того, щоб модернізувати це господарство, видобувати більше свого газу, створювати конкуренцію, знижувати ціни. Вони просто граблять людей. Ця влада грабить. Але я ще раз кажу, звідки вони взялись? Вони ж не з неба впали.